Максим із своєю дівчиною не місцеві. Приїхали до Хмельницького на один день. Каже, на водохреще часто занурюється у воду. Головне в це вірити. Якщо ти віриш, то це буде допомагати, буде підвищувати імунітет. Якщо не віриш, то це безглуздо буде. Тому головне вірити. Всього в області цьогоріч облаштують 13 спеціалізованих місць для пірнання та 8 пунктів обігріву, розповідає заступник начальника відділу цивільного захисту Хмельницького районного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Ленюк. Зокрема, в місті Хмельницькому це 4 поста, де люди можуть скупатися. На цих постах чергують рятувальники і чергують медичні працівники. Значить, на території області у нас залучено 33 чоловіка особового складу ДСНС і 8 одиниць техніки. Зараз за допомогою рятувального круга кинули круг, потерпілий повинен або його на себе перекинути, або схватитися руками, щоб його притягнули до берега. Так демонструють водолази-рятувальники порятунок людини, яка тоне у відкритій водоймі. Ми вам покажемо, як надавати допомогу постраждалому, який опинився у воді саме в зимовий період, і як повернути людину до життя, тобто серцево-легенева реанімація, коли вона робиться, за яких умов. Як відбувається оце справжнє утоплення? Людина наковталася води, якщо її вже дістали, ми маємо з легені, вона може потрапляти і в шлунок, цю воду видалити. Тому ми людину перекидаємо на бік, або ж перекидаємо через коліно, натискаємо на корінь язика, вода виходить. Якщо ж це біле утоплення, то ми відразу переходимо до серцево-легеневої реанімації, тому що води в легенях і в шлунку немає. Підготовку до моржування слід розпочинати у теплу пору року, говорить начальниця медичного сектору Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Ія Фрусевич. Лікарка розповідає про протипокази до занурювання у водойму. Потрібно звернутися до лікаря, адже існують такі захворювання, як гіпертонія, ревматизм, пневмонія, туберкульоз, захворювання нирок, епілепсія, при яких які є прямим протипоказом для купання в холодній воді. Додає про правила занурення у холодну воду. Перед зануренням в воду ніяких спиртних напоїв, так як це може сприяти переохолодженню організму. Перед зануренням у воду краще зробити невеличку зарядку для того, щоб розігріти тіло, а занурюватись краще по шию, не змочивши голову. Перебувайте у воді не більше 20 секунд. Після виходу з води швидко одягніться в сухий теплий одяг та випийте гарячого чаю. Богоявленська вода освячується 2 рази в рік, розповідає священик Даниїл Тарнавський. Вперед день Богоявлення Господнього, це 18 січня, і в сам день свята Богоявлення Господнього, 19 січня. Зазвичай 18 січня воду ми освячуємо в храмах, а 19 січня вода освячується на водоймах. Дуже є гарною традицією, коли людина приходить цього дня до церкви, освячує воду, і цю воду вона її вживає і мажеться нею, тобто може окропитися нею, і освячуємо цього дня, ми, власне, окроплюємо святою водою наші помешкання. Православна церква України не заохочує будь-які занурення, пірнання в ополонку або відкриті водойми цього дня, 19 січня. Гріхи не омиваються в воді, гріхи людини омиваються в таїнстві покаяння, в сповіді, коли людина приходить, стає перед Богом чи в храмі, вона кається за ці гріхи, а це відбувається покаяння. Церемонія освячення води відбудеться 19 січня о 7:30 на правому березі річки, набережна Південного Бугу, поблизу аварійно-рятувальної станції. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.